Його історія нікого не залишить байдужим. Колишній міліціонер боїться то втратив сім'ю в страшній ДТП, а сам став інвалідом. Проте рук не опустив і попри всі труднощі повернувся до звичайного життя. Щоправда, в досить незвичний спосіб. Пліна Спасенко продовжить. Приїхав, товариш міліціонер. Не більш так не буду. Побачу. Схоже на допит, а насправді так Олександр починає робити манікюр. Він колишній оперуповноважений кримінального розшуку. Да, перший раз, коли робила, мені теж ніхто не повірив, поки не показала фотографію. На манікюр до Олександра Вернегори сходяться клієнтки з Василькова та сусідніх міст і сіл. Дехто не шкодує проїхати і 50 кілометрів з Києва. Галина візитів до майстра не пропускає. Ощущення абсолютно різні, коли робить чоловік і жінка. Мужчина більш бережно тримає за руки. Клієнти пішли, в принципі, реакція різна. Некоторі: «О, я не буду», а некоторі: «О, да, я буду, запишіть мене, мені цікаво, я ніколи не була». Анна – господарка салону, де працює Олександр. Вона перша повірила в хлопця, коли той на милицях прийшов до неї і попросив навчити майстерності манікюру. Жінка згадує, її всі відмовляли. Та ось уже рік, як до майстра записуються в черги. Сам Сашко каже, в нього можна і манікюр зробити, і пожартувати, і душу вилити. Такий собі all-inclusive. Коли почав тут працювати, на жінок почав дивитися з іншої сторони. Раніше я дивився, ну, як працівник міліції чи як чоловік, а тут вже почав дивитися і як майстер манікюра, і як їхній друг, і як їхній психолог. Відкрити власну справу колишній опер вирішив після того, як потрапив в аварію. Їхав за кермом з вагітною дружиною. Жінка загинула, на Сашка чекали довге лікування і суди. Дали 3 роки умовно. Повернутися до звичайного життя було непросто. Знайти нову роботу з його травмами і поготів. Тож Олександр втілив мрію покійної дружини. Навчився мистецтву манікюру. Мені живе, окрім мене самого, і ще 2 людини. Тобто мій майбутній син, який народився, і моя покійна дружина. Сьогодні, крім манікюру, Олександр оздоблює салони авто і робить меблі, а ще вчиться підприємництва. Сподівається, що його історія стане прикладом для тих, хто також пережив трагедію в житті. Закриватись ні в якому разі не можна. Якщо ти залишився живий, значить це не просто так. Значить, ти потрібен ще щось зробити. Навіть того, щоб ти просто розповідав людям цю історію, і щоб люди бачили, от, що є виходи. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер».